Розділ 23. Порятунок мефа Потера нарешті дрімотна нудьга в містечку струснулася і дуже сильно. Призначено було день суду над убивцею. Тепер усі про це тільки й говорили. Том не знав, куди сховатися від розмов. Кожен натяк на вбивство змушував його тремтіти, бо нечиста совість підказувала, що такі розмови ведуться тільки для того, аби спіймати його. Правда, він не знав, як люди довідалися, що він дещо знає про вбивство, але міські пересуди не могли не бентежити його. Тома весь час кидало в жар Він одвів гека в затишне місце поговорити про щирості. Треба ж було хоч на деякий час дати волю своєму язикові і поділитися з товаришем. Крім того, Том хотів ще раз довідатися, чи гек не проговорився. Том завів розмову з геком і, переконавшись, що приятель дотримується клятви мовчання, наважився поділитися з ним своїми сумнівами. А про що балакають геку? Я наслухався всячини. Про що балакають? Та все про одне. Меф Поттер, Меф Поттер, в Поттер та й годі. Мене аж у жар кидає, хоч би кудись сховатися. Отаке і зі мною. По-моєму, він пропаща людина, йому смерть. А тобі не буває його шкода іноді? Дуже часто, так, дуже часто, не тому що він людина. Але ж він і зла нікому не робив, нікому, ніколи. Ловить собі рибку, заробляє, щоб випити, а потім швендяє. Та боже мій адже ми всі такі, принаймні більшість із нас. Але він дуже добрий одного разу він дав мені піврибини, а сам голодний залишився. І частенько захищав мене та визволяв з біди. А мені він лагодив повітряних зміїв і прив'язував гачки до вудочок. Хотів би я, щоб ми допомогли йому втекти з в'язниці. Отакої, як ми йому допоможемо, Томе? Та це й ні до чого, він утече, а його спіймають. Так спіймають, це правда, але я прямо чути не можу, коли вони лають його казнаяк, а він зовсім не я теж, Томе, розумієш, я чув, говорять, що він найкровожерніший убивця в нашому штаті, і дивуються, як це його досі не повісили. Весь час отаке говорять я чув, казали, що коли суд його виправдає, то його повісять за законом лінча. Так і зроблять повісять, довго говорили хлопці, але розмова їх не заспокоїла. Коли смеркло, вони почали вештатися біля маленької самітної в'язниці, мабуть, з невиразною надією на якесь диво, що розв'яже всі їхні труднощі. Але нічого не сталося. Очевидно, ні ангели, ні добрі чарівниці не зацікавилися нещасним в'язнем. Хлопці зробили так, як робили частенько і раніше підійшли до град і дали потереві трохи тютюну і кілька сирників. Ох, хлопці, вчинив я жахливу річ. Був п'яний, з глузду з'їхав, ось воно і сталося. а тепер мене на шибеницю поведуть. І це справедливо, справедливо, та це і краще слово, честі краще. А станьте на один одному на плечі, щоб я міг торкнутися вас. Ось так, дайте потисну руку. Ваші руки пролізуть крізь грати, а мої лапи занадто великі. Маленькі рученята слабенькі, але вони таки здорово допомогли Мефаві Поттеру. і ще більше допомогли б, аби тільки могли. Том повернувся додому, геть пригнічений, і сни його цієї ночі були сповнені жаху. Наступні два дні він вештався навколо будинку суду. Якась непереможна сила тягла його всередину, але він змушував себе лишатися на вулиці. Те саме було із геком. Вони старанно уникали один одного. Кожен намагався одійти від суду, але завжди тут же повертався. Том уважно слухав усі новини, що їх виносили люди із зали суду, але весь час він чув лише погані вісті. Зашмарк дедалі тугіше стягувався на шиї бідолашного потера. На кінець другого дня в містечку говорили, що свідчення індіанця Джо були незаперечні і що не було жодного сумніву в тому, яким буде вирок присяжних. Том повернувся додому пізно ввечері і вліз до спальні через вікно. Він був страшенно схвильований і довго не міг заснути. Наступного дня все містечко зранку юрмилося біля будинку суду, бо це був вирішальний день. Залу суду заповнили чоловіки і жінки. Нарешті війшли довгожданні присяжні і сіли на свої місця. Незабаром після цього ввели потера, блідого і розгубленого в кайданах. Його посадили на лаву підсудних, де всі цікаві могли бачити його. На такому ж видному місці сидів індіанець Джо, спокійний і байдужий, як завжди. Знову запанувала мовчанка. Потім прибули судді, і шериф відкрив судове засідання. Адвокати перешіптувалися, писарі шелестіли паперами. Усе створювало урочисту атмосферу тривожного, напруженого чекання. Викликали свідка, що бачив, як меф Потер омивався біля струмка рано вранці того дня, коли стало відомо про вбивство. Він засвідчив, що, побачивши його, меф Потер негайно кинувся тікати. Спитавши ще дещо, прокурор звернувся до оборонця. Тепер ваша черга, допитуйте свідка. Підсудний підняв на хвилину очі, але опустив їх знову, коли оборонець сказав Я не маю запитань. Інших свідків оборонець теж не допитував його дивна поведінка дедалі більше обурювала публіку. Проте, коли прокурор оголосив, що провину підозрюваного фактично доведено. Оборонець несподівано запропонував запросити Тома Сойера. У залі запала тиша, Том увійшов. У хлопця був розгублений вигляд, бо він страшенно боявся, його змусили присягнути. Томас і Сойер, де ви були приблизно о півночі 17 червня. Том глянув на залізне обличчя індіанця Джо і йому заціпило. Слухачі затамували подих, але Том не міг вимовити жодного слова. Проте за мить друго хлопець трохи опанував себе і спромігся сказати так, що дехто в залі навіть почув його на цвинтарі. Трохи голосніше, будь ласка, не бійтеся, отже, ви були на цвинтарі. Зневажлива посмішка майнула на обличчі індіанця Джо. Чи не були ви десь поблизу могили Горса Вільямса? Так, сер. Будь ласка, трохи голосніше, чи близько ви були від неї, так близько, як тепер від вас. Ви сховалися чи ні? Сховалися де? За Ясинами край могили? Індіанець ледь помітно здригнувся. З вами був ще хтось? Так, сер, я пішов туди. Стривайте, почекайте хвилинку, не треба називати ім'я вашого супутника. Ми допитаємо і його. Ви принесли з собою щонебудь на цвинтар? Том вагався, він був, очевидно, збентежений. Кажіть, мій друже, не бійтеся, істина завжди почесна, що ви принесли із собою туди, тільки дохлу кішку, у залі пролунав сміх, суддя заколотав дзвіночком. Ми покажемо суду скелет цієї кішки. А тепер, мій друже, розкажіть нам усе, що ви бачили, розкажіть нам своїми словами, нічого не пропускаючи, і не бійтеся. Том почав спершу нерішуче, потім поступово захопився. Розповідь його полилася жвавіше. Незабаром у залі суду не чутно було жодного звуку, крім його голосу. Всі погляди втупилися в нього. Роззявивши рота і затамувавши подих, публіка ловила кожне його слово, не помічаючи часу, зворушена і захоплена моторошним оповіданням. Загальне хвилювання дійшло краю, коли Том почав описувати сцену вбивства. А коли лікар схопив дошку і торохнув нею мефа Потера, а той упав, індіанець у кинувся на нього з ножем і торох, метис розштовхав усіх, хто намагався його затримати, блискавкою майнув у вікно та тільки його і бачили. Завдяки своєму мужньому вчинку, Том став справжнім героєм міста. Однак, якщо вдень хлопчик насолоджувався славою, то вночі тремтів від страху, чекаючи на помсту індіанця Джо. Невдовзі Бекі запросила Тома на пікнік. У великій компанії вони вирушили на пароплаві до мальовничої місцини. Розважившись до схочу і пообідавши, товариство пішло оглядати печеру. Під час екскурсії Том і Бекі відстали від гурту. Усі повернулися на пароплав, не помітивши їхнього зникнення. Незабаром містечко облетіла звістка про те, що Том і Бекі загубилися. На пошуки дітей кинулося всі, хто міг. Тим часом друзі блукали під земеллям.